Це угрупування Ukrainian.com. Я Толік. А я Антон. І сьогодні ранок 18-го дня. 7:30, а ми вже порушили декілька законів Республіки Італія. Ну ось ще одна італійська машинка. Будемо сподіватися, наліпше, що остання італійська машина. Тепер дуже добре видно гору і гори. От, Толік не хотів їхати, казав, що почекаємо француза, нашого далекобійника, каже, що стоїть, спить. Я просто думаю, що коли, знаєш, є такий якийсь райд, типу, який може бути, то це дуже розслабляє. Ти такий сидиш, і може, чи їхати, чи не їхати. Я думаю, якщо їдемо, то добре. Ось, дядечка довозить нас майже за кордону і їде собі вниз в гори. Я навіть втрачаю голос в горах. Прикольно, автострада називається Автострада Олімпійських ігор в Турині. Ну, тут бачите точку оплати проїзду на автостраді, як на всіх автострадах, тобто широких автобанах в Італії. Бачиш, Толік, тут насправді є пішохідний перехід. Ну, не на всіх. Ну, не на всіх, як. Так, на цій, от, мабуть, можна нормально ходити. А не так, як ми бігаємо, щоб тільки не задавили. От така машина спинилась. Із каяком. Рюкзачки наші ціленькі. От, трюк. Так. Тут то супер. О, viaggio. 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 Ciao. Так. Гарно. Кілометрів 25 до тунелю. І ми вже не в Турині. Зараз будемо робити огляд італійської їжі. Я дуже захотів купити цю штуку, тому що ми з Толіком дуже голодні. Тут написано, що це типічний італійський продукт. Коштував мені 4,90. Принаймні, там є яйця, там є щось на кшталт молока. Коротше, це, я думаю, як Пасха. Так? Це як у нас на Пасху роблять. Коротше, тут Толік каже, що це не Пасха, а куліч. Це типічний італіянець. Просто не посипано нічим таким кольоровим і красивим. Всередині. Ні, ну, покажи, ідея... покажи середину. Ну, що ж таке? Ідея Пасхи ж в тому, що вона зроблена з творогу. Ну, певно. Є. Ого! О, just a la, oui, oui. Окей. Окей. Ну, депозити а Бріансон. Вже до Бріансон. Окей. Окей. Апре Гранобле. Ouais. Да. І ну, ну, фазон до стоп, що ще Гранобле. Ну, ну, ла, ну, ла, ça va? Ну, ça va très bien. Ça va super. Oui. Et vous, comment vous êtes? Là-haut. Бріансон. Але ми там забрались реально, я тобі кажу. Потім ця маленька дорога через гори, як в Боснії буде. Я не було. Ну, так. Да. Переходити тунель виявилась справа складніша, ніж я думав. Як було в ту сторону? Так. Ну, тоді нам, мабуть, теж трохи повезло. Я вже навіть почав задумуватися, як ми будемо проходити в Франції, Англія. Короче, починати наші звіти з тих слів, що ми з Толіком на черговій заправці застряли надовго, вже, я думаю, можна перестати, це і так очевидно. Але, так, для того, щоб перетнути кордон Франції і Італії, ми нарешті вирішили їхати чим завгодно, і ми поїхали не через тунель до Фрежюс, який 13-кілометровий під дуже великою горою, а ми поїхали маленькими такими дорогами-вуличками, де навіть не буде зрозуміло, коли італійські села зміняться французькими селами. Ось, так що та прикордонна точка, казав Толік, найважча.
вона тепер буде перетнута. Та, ну а на заправці ми були настільки довго, що фотоапарат я зарядив повністю. І гори, на яких проводяться чемпіонат світу з лижного спорту, ми проїхали. А по дорозі ще дорогу завалило землею. І тому там просто стояли такі італійці і лопатами цю землю відкидали. Чекай, так ми вже скоро виходимо? Так, ми в тому місці, в якому ми виходимо. Ось зараз тільки подивимося, де яка-небудь траса, яка нам потрібна. Але ти голодний? Пахне настільки, що я просто хочу дізнатися, як мінімум можу схавати це. Ти відчуваєш цей запах класний, який розвиває? Ну ось це он. Що там? Що там? Я впевнений, що ті, хто трохи цікавляться Франції, дивились такий фільм «Bienvenue chez les Ch'ti» або «Бобро пожаловать» в російському прокаті. От, коротше, ми з Толіком вийшли з цього каравану, який нас увіз у Францію, зайшли за перший кут, і тут стояла ось ця от фрітюрниця «Les Ch'tit Frit». І ось той чувачок, що сидить з Фантою, він, по-моєму, сам дуже добре так схожий до такого Ch'ti. Та й взагалі люди повсюди. Ну і Толік теж. Ти чи в спину? So today you stay in Conam, no? No, we but just in the middle of the road. To make just it a stop. Yeah. Near to Rang. Okay. And yeah, then we finally found that a couple girls who were going to, they were going to Mont Genèvre, mm-hmm. and they just dropped us here. Mm-hmm. And we said, why not? Yes, we're gonna see such a cool part of France. Yeah. Mm-hmm. So because always the small roads, they are really. And they, yes, they, it's beautiful. They are my favorite. The Alps. Yeah. And, absolutely. Yeah. It's very good. І тут позаду нас ви бачите ту небезпеку, до якої вас може призвести автостоп по маленьких дорогах. Це величезна краса. Так. Це котра просто оточує нас, це свіже повітря. Це втрата швидкості, але натомість це те, що ви бачите, відчуваєте, і те, що ми навіть не можемо столиком вам показати на цьому відео, наскільки це захоплює. Тут дійсно дуже важко, як і в Вишеграді, вибирати той напрям, котрий просто направити камеру, щоб захопити нехай маленький шматочок цієї природи, тому що довкола дуже красиво, якось, не знаю, як... Я знаю. Магніфік. Так що, так. Я думаю, це принаймні виправдовує те, що ми з Толіком ще не в Парижі, хоча мусили там бути вчора ввечері. Ось, ну, було бажано, щоб так, але це автостоп по маленьких дорогах, ну і може це, ось цим він якось трохи пояснюється. Après la Pologne, c'est quel pays? Entre la Pologne et la Russie. L'Ukraine. L'Ukraine. Voilà. Alors, oui, nous sommes étudiants de l'Ukraine à Kiev. Nous faisons ce voyage. C'est comme un projet voyage pour charité. To autostop. Oui. Et nous allons de Ukraine vers l'Angleterre, à l'Angleterre, mais nous avons passé l'Italie aussi. Oui. Donc et aujourd'hui c'est le jour 18e. D'accord. Voilà. OK. Alors, Marseille à gauche, Paris à droite. Добрий день. Ми зараз у Франції. Автостоп тут йде насправді досить-таки швидко. І я маю всі підстави і надії думати, що сьогодні ввечері ми вже будемо в Парижі. Ми поїхали не найсамим коротшим шляхом. По малим дорозям відхилилися. Автостоп тут працює дуже непогано, але без вектора. Так. От більш раніше вони селі. Ага, c'est les plus petits, mais sur l'autoroute. Voilà. Ага. Et en fait, j'ai demandé à cet endroit le péage de Villefranche ou le péage de Limonest.
qui permet en fait directement, voilà, c'est juste parce que les gens vont avoir plus de chance à monter là-haut, parce qu'ils tous vont pas vers Paris, ils vont tous vers la direction de Paris. Oui, donc notre direction maintenant c'est à droite. Le pont. Voilà, vers la droite. Après le pont, donc vers vous droite. Vous mettez sur le pont. Sur le pont, voilà, sur le pont. Avant de signalisation. Avant voilà. De Comme ça, si les gens s'arrêtent, ils pourront vous voir. Et voilà. Ouais, ça et va. Après, si tu regardes bien, bah là, là donc, tu ne vois pas trop. Et la plupart des personnes tournent là. Et 15 kilos. Non, moi je ne dis pas. Давай, Толік, це увійде в історію. Ну, коротше, да, так. Зараз я зумну. Ага. Бон апеті. Це можна, в принципі, якщо і хліб, то можна. Ага. Так. Вкуснявка. Агавка. Фігня, Толік, нам ніхто грошей не дасть. У нас обличчя скучне. А як мені їх держати? Тут текст по-дебільному написан. Где про скорої помощі? От ти почому сказав і почав вякати? Чмякати. Довкола дуже красива природа. Вона якась неповторна, і ти хочеш залишитись всюди. На трошечки, і, ну, це відчуття, його не передати словами. Але тут зимне, свіже повітря, зелена трава, і я просто відчуваю себе в раю. Франція!